Ми знаходимося біля інфекційного відділення міської дитячої клінічної лікарні. Саме тут сьогодні на лікуванні перебувають діти, у яких виявили гостру кишкову інфекцію. Мама трирічного Богдана Олена Мокра розповідає, її син відвідував дошкільний заклад номер 10 в Тернополі, однак його закрили на ремонт. Хлопчика віддали до дитсадка, що на вулиці Живова, 2А. Пішли в перший садочок, і це мав бути практично наш останній день в садочку. Дитина приходить додому, і він нам просто рве без перестанку. Дитина не може напитися навіть водички. І ми приїхали в обласну лікарню. Нам сказали йому давати певні ліки. Ми йому подавали, і він не сприймає тих ліків. Настільки дитина була хвора, що не могла, просто все виривала. І 4 чи 3 дні його мусили капати, бо підтримувати. Капали йому глюкози, бо тому що він не міг нічого їсти, ні пити. Взагалі дитина промочилася з животиком і знеболювали йому. Капали через катетер. Ну, дитина була в дуже важкому стані. Ще 2-3-річних дітей лікуються у шпиталі з діагнозом гостра кишкова інфекція, повідомила завідувачка інфекційного відділення Ольга Дивоняк. Прийшли в четвер вечором, з садочку в 5-й забрала, прийшли. Через 2 години почала рвати, почалася температура, вирвала борщ і яйця. Почався в неї живіт боліти, почала плакати сильно. Лікарі сказали, що це кишкова інфекція і ще потрібно капати і лікувати. Подзвонила вихователька наша, сказала, що дитина вирвала після сну. Я приїхала, її забрала. Привели я її додому, принесла, точніше, на руках, бо вона йти не хотіла. І дала їй водички попити, дала ще сорбент, дала, щоб від рвоти. І вона знову вирвала, потім ще діарея була. Приїхали сюди, в інфекційне відділення. І нас госпіталізували. Лікарі сказали, що це була кишкова інфекція. Завідувачка інфекційного відділення Ольга Дивоняк розповіла, упродовж 4 днів з ознаками гострої кишкової інфекції до медзакладу госпіталізували 5 дітей. Станом на сьогоднішній день, бо вранці є 4 дітей, всі діти з позитивною динамікою. Можемо вже сказати, що маємо збудника, який викликав захворювання. Виявлено норовірус. Зараз проводиться під дослідження, далі продовжується, щоб вийти, власне, що саме було, чим, які продукти харчування чи вода була інфікована. От проводиться обстеження для того, щоб виявити, власне, що слугувало причиною захворювання дітей. Ми побували у дитсадку, який відвідували хворі діти. До приміщення нас не впустили. Завідувачка закладу Жанна Бондарчук розповіла, що сьогодні розпочали плановий ремонт, тому заклад закрили. Щодо інфікування дітей, не на камеру повідомила. Допоки не матиме на руках результатів аналізів, коментувати ситуацію не буде. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини.